Розмальовувати та власноруч виготовляти писанки, вчити великодні оповідки та зображати древні символи. Усього цього майже півсотні дітей навчалися протягом цілого тижня. Ну і ми спілкуємося з дітьми на такі теми, чи що вони знають про писанку, що вони взагалі знають про Великдень, і чи розмальовували вони писанку, що означають різні орнаменти на писанках. Навчання не минуло дарма. Незважаючи на свій юний вік, діти вже знають, яких традицій слід дотримуватися на Великдень. На Великдень прийнято йти до церкви, святити Пасху, а ще в п'ятницю треба йти до плащаниці, щоб вшанувати Ісуса Христа. Дев'ятирічний Олександр розповів нам великодню легенду, яку йому розповіла мама. Коли в яйці є курча, це як Ісус Христос в гробі. І коли курчатко вибиває яйце і виходить на волю, це як Христос воскрес. І тому це яйце пов'язують як гроб, а курча як Ісус Христос. Власноруч розмальовані великодні писанки діти дарували своїм рідним або ж друзям. Дівчата малюють великодні писанки і дарують їм хлопцям. Ще також дарують батькам, як уберег. Такі великодні навчання для відвідувачів дитячої центральної бібліотеки вже стали традиційними. Алла Федорченко, Віктор Сембратович. Правда наживо. Телеканал НТА.